Харкове возобновят строительство метро. 320 миллионов евро. На это выделит ЕБРР и Европейский инвестиционный банк. Договор подписали сегодня в присутствии президента Петра Порошенко. По словам главы Харьковской облгосадминистрации Юлии Светличной, Харьков потратит на этот проект 10 миллионов евро из собственного бюджета. Соглашение предполагает строительство депо, двух новых станций и закупку 85 вагонов. Работы уже начались. Новую ветку проложат в направлении аэропорта. Тому що вкладають кошти тільки у тих, кому довіряють, і тих, хто показує результат. Харків – це друге місто мільйонів після міста Києва, і важливим питанням є налагодження інфраструктури. Це надасть можливість розвантажити наземні артерії, це надасть можливість комфортного, якісного та безпечного руху громадян Харківщини, а також це інвестиції в екологічне питання. Під час збройної агресії Російської Федерації проти вільної і незалежної України в місті, яке розташовано всього лише в 40 кілометрах від російського кордону, ми, об'єднуючи зусилля, починаємо робити те, що не робилося за багато років незалежності нашої держави. Інвестуємо величезні кошти в будівництво метро. Ці гроші є символом підтримки Європейського Союзу, реформ, які відбуваються в Україні.